На Закарпатті незабаром з'явиться новий ангіограф. Незважаючи на те, що в області є три ангіографи, всі вони із кардіологічними програмами. З допомогою жодного з них не можна надати допомогу пацієнтам із гострим мозковим інсультом, оскільки вони не мають нейрохірургічних програм. Закуплений нами ангіограф, він є найбільш сучасним. Це перший такий ангіограф, який встановлюється в Україні. Це біпланарний ангіограф, який дозволяє робити навіть такі речі, як комп'ютерну томографію на ньому, звичайно, в такому швидкому режимі. І його основна цінність – це те, що дуже швидко можна виконати обстеження і зразу виконати інтервенцію. Лікарі кажуть, у деяких випадках час на надання допомоги вкрай обмежений. Нове обладнання дозволить виграти час, аби встигнути надати необхідну допомогу. Пацієнти з гострим мозковим інсультом, можливо, ви знаєте, я думаю, що глядачі точно чули про це, вони... Там час – це мозок, є такий вислів, коли перші 4,5 години пацієнта треба від появи симптомів треба довести в лікарню, щоб постаратися розчинити тромб, який забив судину, і повернути йому функцію, відповідно втрачену. Це тромболітична терапія. На жаль, в це вікно 4,5 години мало хто вписується, що дозволяє нам ангіограф і метод так званої механічної тромбоекстракції, коли ми механічно цей тромб забираємо, він нам дозволяє розширити це вікно від 12 до 24 годин в деяких випадках. Це залежно від типу інсульту. Тобто теоретично і навіть практично, я думаю, ми побачимо це, що можна з Рахова довести пацієнта або з Рахівського району довести пацієнта сюди швидкою, забрати тромб, і людина буде врятована від інвалідності. Приміщення, в якому буде розміщено ангіограф, вже готове. Оскільки обладнання великогабаритне, доставляти його у визначену кімнату будуть частинами. Ми очікуємо представників фірми виробника Philips, так як у них є сертифіковані інженери для цього. Вони обіцяли приїхати на наступному тижні. І сам монтаж займе, це дивлячись уже, як вони будуть працювати. Вони кажуть, що з досвіду це 2-3 тижні. Тобто є велика надія, що вже в березні, на кінці лютого, в березні. Після монтажу ангіографа зможуть підготувати документи для введення в експлуатацію оновленого обласного центру нейрохірургії та неврології.